пане Володимире, зрештою, колаборанти, чи поширене це явище у нас в Україні, тому що розуміємо, що ну десь 20% території ми втратили, поки що не контролюємо, але не всі ж там люди погоджуються на співпрацю з агресором. Ми ще насправді нічого не втратили, це територія тимчасово окупована, ми її обов'язково звільнимо, обов'язково виб'ємо звідти цю російську окупаційну нечисть. І обов'язково всі ті, хто співпрацював, всі ті, хто допомагав ворогу, понесуть покарання. Так, дійсно, там не всі, там далеко не всі співпрацюють з ворогом, але там є частина і тих, хто займається якраз допомогою ворогу, допомогою впровадження його влади, допомогою, наприклад, в прийнятті якихось рішень, чи навіть у нас до колабораційної діяльності відносять і тих педагогів, які зараз почнуть викладати, у нас 1 вересня, я нагадаю, починається навчальний рік, почнуть викладати в українських школах на тимчасово окупованих територіях, але із програмами окупаційної влади або з програмами Російської Федерації. Цього так само робити не можна, і це так само вважається колаборацією. Тобто тут є дуже великий спектр діянь, які якраз є на допомогу ворогу, і за які доведеться обов'язково нести покарання. Отут, власне, хочеться трошечки більше конкретики, пане Володимире, тому що ну, людині варто розуміти, ну, що вона робила, чи це підпадає під статтю, чи, можливо, це було з примусу. Ну, от про ці речі розкажіть, будь ласка, детальніше. У нас колабораційна діяльність, вона визначена цілим рядом статей кримінального законодавства, і там величезний спектр. Я думаю, що якщо ми зараз почнемо обговорювати детально все, то в нас не вистачить навіть ефіру. Але всі ті, хто співпрацює з ворогом, ті, хто допомагає ворогу, ті, хто представляє ворога у якихось його ініціативах чи в його якихось діяннях, це все за собою тягне відповідальність. Там різна досить відповідальність, починаючи із обмеження волі, із заборони займати певні посади, і аж до кримінальної відповідальності, до досить довгих термінів ув'язнення, аж до 15 років. Я вам хочу сказати, що тут є ще один момент, на який треба звертати увагу, і не плутати колабораційну діяльність із державною зрадою. Бо колаборанти – це ті, хто почали співпрацювати з ворогом і почали представляти ворога, ну, наприклад, зайняли якісь посади, створені ворогом, уже після того, коли туди ворог прийшов. А от ті, наприклад, депутати місцевих рад чи депутати Верховної Ради, які давали присягу народу України, які зрадили ці присяги, тут це державна зрада, це вже не колабораційна діяльність, тут трошки інший метод проведення розслідування і так само досить високі терміни ув'язнення, відповідальність за ці дії. Тому, коли ми говоримо про те, що, наприклад, СБУ викрило і оголосило про підозру депутатам місцевих рад, там, наприклад, в Маріуполі, то тут мова йде скоріше за все про те, що їм треба вручати підозру якраз про державну зраду, бо в нас всі абсолютно депутати складають присягу депутата, і вони присягають українському народові на те, що вони будуть відстоювати його, робити усе для того, щоб відстоювати інтереси держави України, а тут це взагалі Бог знає що, це взагалі не відповідає ні тому, що написано в присязі, ні якимсь іншим нормам людської моралі. Пане Володимире, ну якщо не про державну зраду, якщо про колабораціонізм стосовно, ну от ви згадали вчителів, а лікарі, а двірники які-небудь, які почали працювати в тому ж комунальному підприємстві якогось там умовному, вони так само будуть вважатися колаборантами? Ні, двірники не будуть вважатися, лікарі не будуть вважатися колаборантами. Вони виконують функції, ті, які вони виконували до того, тобто лікарі дають клятву Гіппократа, вони допомагають людям, вони мають лікувати, причому лікувати абсолютно всіх, в тому числі поранених окупантів, бо це передбачено в тому числі Женевськими конвенціями, які чітко описують правила і традиції ведення війни і так далі. Двірники, які прибирають вулиці, вони ж не працюють на колаборанта, вони не відстоюють їхні інтереси, не представляють їх, вони виконують комунальні функції, і тут говорити про те, що вони якось працюють на ворога,
досить важко. Але от проведення, наприклад, якихось навчальних програм, ми зараз говоримо про тих вчителів, які в школі діткам будуть спотворено розказувати історію або навчати їх взагалі за російськими програмами, це звичайно, що робота на ворога. І звичайно, за таку діяльність треба буде нести відповідальність. Угу. Пане Володимире, ну і перед тим, як вас відпустити, поставлю вам ще одне запитання. Зрештою, оці всі ці території, сподіваємося, найближчим часом звільняться. І як буде там з нашим місцевим населенням? Вони будуть проходити якісь процедури, де будуть розказувати про те, як жили під окупацією і про їхню роль, зрештою, взаємодії з агресором? Розкажіть про це коротко, якщо можна. Я спробую дуже коротко. Абсолютно всі ті, хто залишився під окупацією, ми зараз говоримо не тільки про тих, хто туди потрапив після відкритого вторгнення, а й відносно тих, хто живе на окупованих територіях, які окуповані були росіянами ще з 2014 року. І всі вони абсолютно мають пройти перевірки. Це перевірки спеціальними службами на предмет того, чи вони співпрацювали з ворогами, наскільки їхня співпраця була глибокою, чи вони не воювали на боці окупантів. Чи на їх руках немає крові, частину цих людей, звичайно, що далі буде якийсь закон про амністію. Тобто частину з них буде, вони позбавлені будуть кримінальної відповідальності. Але тим не менше, велика частина тих, і особливо тих, хто у кого на руках кров, вони обов'язково понесуть покарання. Всі ті, хто працюють зараз на російську окупаційну владу, ті, хто працюють на представників окупантів, і зараз в цей період гарячої фази війни підтримують окупацію, вони, звичайно, що понесуть покарання, ніякої мови про якісь амністії там бути не може взагалі. Але це досить довгий процес, це процес досить важкий, і тут іще крім юридичної відповідальності, треба буде нам самим розбиратися всередині себе для того, щоб наскільки, де є ота межа, де ми зможемо їх вибачити, тих, хто, я зараз маю на увазі, тих, хто працював на окупанта, а де ми зможемо з ними далі співпрацювати і ще зможемо взагалі. Тобто це дуже важливо, і це вже далі тут психологічні фактори, вони так само досить важкі. Дуже серйозний новий виклик для нашого суспільства. Дякуємо, пане Володимире, за те, що розказали нам про ситуацію з колаборантами, з держзрадниками, з тими потворами, які, зрештою, підтримують агресора на нашій території. Пане Володимире, дякуємо вам. Володимир Мартиненко, друзі, дякую радник. Вам, так, все найкраще. Радник міністра внутрішніх справ України з 15 по 21 роки долучався до нашого ефіру.